Привіт, друзі, я вас вітаю, а також ось вітає така красива-красива мільтоніка, називається Sunrise. Подивіться, яке дуже гарне, вдале поєднання кольорів. Такі жовті, лимони і з такими оранжевими петаліями, також цією губою красивою такою, бачите, фіолетового кольору. А ще в них дуже прикольно те, що от буквально на кожній орхідеї, які десь у них отакі, ніби якийсь як жук якийсь, чи якийсь, от взагалі, це взагалі схоже на якийсь, дивіться, ніби якийсь, чи бобер, чи що. Бачите, вон голова там зверху, лапки і дві ніжки. Ось така андроморфна така істота. Ця мільтонія, вона взагалі має пахнути, але чомусь в мене вона не пахла ще зовсім. І, чесно кажучи, мене це не дуже влаштовує, тому що я обожнюю рослини із ароматами. Але навіть якщо вона не буде пахнути, подивіться, яка вона красива. Боже, які гарні кольори. Фіолетовий, такий малиновий, фуксія навіть. І ось цей красивий такий жовтий колір. Такі всіма відтінками такого цитруса. Красива. Рослина така досить масивна. Я її пересадив недавно. Бачите, формує такі псевдобульби видовження. Там от цвіте вона на нових ростах. Бульби хороші. Любить попить мільтонія. Наскільки я знаю, також вона не дуже любить теплий клімат. Тобто десь так. Більш-менш прохолодніше. І головне, щоб була волога. Це те, що мені розказував пан інтернет. Але побачимо, як буде вже сьогодні у нас 23 лютого, завтра у нас роковини війни, коли нас напала Росія і нищила все на світі, і нищить і так далі. Коротше, хайде в сраку, але ми повертаємося до наших рослинок. Не можу, друзі, реально, хто в мене на каналі все життя, ми вже там більше 5 років, знаю, в мене була величезна колекція рослин, яка тут скрізь, бачите, скрізь ось тут теж зараз прибираю будинку, в мене все було в рослинах, а прийшла Росія і нам все знищила, були морози, були окупація в нас на Мішаєві, і в мене все майже пропало, вижили лише якимось дивним чудом, ось от павоня мультифлора, Дуперея, понятно, що, аспідистри, вони живуть завжди. Окрема історія, це теж буде про них. І я ніколи в житті не пробачу цій клятій країні, цій території, просто болоту цьому, те, що вона зробила з моїм життям, і робить далі. Так що, хай йде в сраку, мразі така просто, ненавиджу просто. Друзі, от реально всією душою, українці мої, ви мене розумієте, і всі люди ще адекватні. Є в мене пару росіян, яких я люблю. Вони для мене не росіяни, вони для мене люди, в першу чергу. А росіяни, кажу, це в кожної свої недоліки. Кажу, я завжди радий, приїжджати до мене жити, але, поняв. Повертаємось до мільтонії. Коротше, є багато сортів гібридів мільтонії. Взагалі, думаю, це якийсь цікавий гібрид мільтонії з чимось, тому що, як правило, мільтонії не такі губи такі великі, такі здорові. Така, схожа, як ніби ось як анютіні глазки, дуже схожа вона. А тут якась дуже цікава. Я коли побачу, я кажу, о Боже, яка красива, забираю. Я взяв, навіть не знаю, скільки вона коштувала. У мене було велике замовлення. Я припер додому її, купив, і ось така ось красунечка в мене живе тепер у будинку. У мене там багато чого. Зараз я на фоні стресу і подій, які відбуваються в моєму житті, щось нове для себе відкриваю, і це орхідеї. Тому час від часу буду вам викладати свої новинки, цікаві історії, тому що це новий досвід. У мене була антипатія до орхідеї, думав, що якісь вони нудні, це то, що тут, тільки хто там ото є. Фалінопсі з Голландії, колись там цимбідію можна було бути, потім хто там ще є такі популярні. Дендробіум, понятно, що це на цьому хватить. Коли орхідея почала з'являтися на Укрпошті, думаю, все, до побачення. А потім мене мій друг підсадив на них і думаю, боже, яка штука прикольна. Ось так. Так що вирощуєш орхідеї, мільтонії. Побачимось, пока.